Смертельна аварія у Дніпрі. Близько 10-ї ранку на проспекті Поля автівка збила жінку. Автотроща сталася, коли та чекала зеленого. В цей момент легковик їхав по проспекту Поля в бік проспекту Лесі Українки. Попередньо водій не впорався з керуванням, в'їхав у захисну огорожу та збив 85-річну пенсіонерку. Жінку з тяжкими травмами госпіталізували, бабуся померла в лікарні. Деталі з'ясовує поліція. Водій автомобіля «Шкода» 72-го року народження, виїжджаючи з другорядної дороги, повертав праворуч на червоний сигнал світлофора з додатковою секцією, тобто стрілка зеленого кольору, створив аварійну ситуацію для автомобіля «Форд Фокус», який після чого, виконуючи об'їзд автомобіля «Шкода», не впорався з керуванням та виїхав за межі проїзної частини, де допустив наїзд на пішохода жінку 38-го року народження. А на даний час ще тривають слідчі заходи та буде вирішуватись питання щодо затримання винного